На земельній комісії депутати Смілянської міськради розглянули питання надання статусу капітальних тимчасовим спорудам, що знаходяться по вулиці Репіна. За наданням дозволу звернулися близько 10 приватних підприємців. До нас звернулося біля 10 заяв. Це власники тимчасових споруд по вулиці Репіна з проханням замість тимчасових споруд перевести їх в капітальні споруди. І прохання, їхнє прохання внести зміни в детальний план, який визначить можливість цього і обґрунтує. Вона побудована із полегшених конструкцій. Зараз ми її переводимо капітально? Зараз ми її, скоріше всього, демонтуємо. Це вже як власник вирішує. Скоріше всього, демонтуємо і побудуємо капітально. Ми даємо можливість. Ми зараз говоримо про розробку детального плану, який передбачить це і обґрунтує, якщо це можливо. Зміни внести, не розумію. У нас є розроблений старий детальний план. Капітальні споруди. Замість тимчасово. Да. Передбачити можливість розташування капітальних об'єктів. Замість тимчасових капітальних. Комісія одностайно проголосувала за щодо внесення змін до детального плану території, обмеженої вулицями Мазура, Репіна та Павлова.